У ці хвилини має розпочатись засідання сесії Чернігівської міської ради. Утім, через низку порушень регламенту і деякі скандальні та відверто античернігівські питання порядку денного, депутати однієї з фракцій висловили протест і не з'явилися на сесію. Вони закликають міську владу повернутись до законного процесу проведення пленарних засідань. Звертаюся до керівництва Чернігівської міської ради та жителів Чернігова. Вже в котрий раз сесія міської ради проводиться у позачерговому форматі з порушенням норм, які передбачені діючим регламентом роботи Чернігівської міської ради. Проведення сесії у позачерговому форматі позбавляє депутатів можливості якісно опрацьовувати порядок денний, вивчати найскладніші питання, формулювати свою позицію та готуватися до проведення пленарного засідання. Серед питань, які винесені на порядок денний, ми бачимо питання виконання звіту бюджету, який на сьогоднішній день виконаний лише на 5% у питаннях видатків на військові потреби. Але у цей час ми бачимо підняття окладу секретаря Чернігівської міської ради. Також серед питань є внесення змін до місцевих податків і зборів щодо нарахування 12% ставки щодо сплати за землю. Ця відсоткова ставка була прийнята ще 2 роки тому, але представники фракції «Наш край» під час голосування висловили свою позицію стосовно того, що це нарахування є незаконним. На сьогоднішній день ми маємо чітку позицію антимонопольного комітету стосовно того, що нарахування 12% є незаконним. Але керівництво міської ради у свій час не дослухалося до зауважень нашої фракції. І на сьогоднішній день ми маємо наслідки неправомірного використання цієї норми. Фракція політичної партії «Наш край» продовжує активно працювати з виборцями міста Чернігова та вимагає від керівництва Чернігівської міської ради припинити саботувати процес проведення чергової сесії та повернутися до режиму роботи, який передбачено діючим регламентом Чернігівської міської ради.